Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами дізнаватися цікаві факти про все навколо. І щоправда, сьогодні у нас трохи моторошна тема, тому буде допомагати мені розповідати про навіть такі найстрашніші, найнеадекватніші речі. Поліна, кажу тобі привіт. Привіт. І от, знаєш, перше питання до тебе, чи знаєш ти щось про черв'ячків? Ну, так, особа не узнавала про них нічого. Я їх не дуже люблю. Ну, правильно робиш, насправді. Тому що, до речі, існує декілька видів. Я дуже добре пам'ятаю, що є такі навіть їстівні, знаєш, черв'ячки, яких можна їсти, але вони не в плані, що живі і можна їсти, а якісь карамельки, які дуже схожі на черв'ячків. А, карамельки, да, я карамельки, їла. Да, тому що найприємніше, ну і дійсно, коли я дізнався про те, що сьогодні будемо говорити про таких от, знаєш, створінь божих, насправді, і казати про черв'ячків, то я думав, що це будуть саме карамельки. Ну, а щоправда, виявилось зовсім не так. І от декілька хочу тобі розказати цікавих фактів. Якщо ти кажеш, що не цікавилася черв'ячками, то я тобі дещо розповім. Насправді, уяви собі, навіть є морські черв'яки, які живуть у морі. І, в принципі, це є найдовші хробаки. Доказ того, екземпляр довжиною 55 метрів. Ого, 55 такі метрів – це 10 приблизно невеликих автівок, які отак от одну за одною поставити, уяви собі, 10 машин. І буде від того тобі, ну, такий просто черв'ячок, який, в принципі, був у 1864 році. Потім, щоправда, більше такого подібного ніхто ніколи не бачив. Ну, я думаю, що на щастя. Більше того, є африканський земляний черв'як, при тому, що виростає майже до 7 метрів, важить цього лише 1,5 кілограми, уяви собі. Тобто величезний такий, ну, да, черв'як, якого можна побачити десь там у цій у Африці. І насправді такий маленький, ну, таку маленьку вагу має, що, от, уяви собі, 7 метрів. 7 метрів – це приблизно мікроавтобус. Це мікроавтобус довжиною, тільки він важить, ну, от, приблизно 1,5 кілограми всього лише. Важко уявити, так? Да? І от я ж кажу, що це ще не все. І у 2005 році норвезькими вченими було доведено. Ну, знаєш, коли на рибалку йдуть чоловіки, да, що вони роблять? Вони копають черв'яків. Я з папою ходила. Спочатку, так. Да. Да, я з папою ходила на рибалку. Ми утром копали черв'яків, а потім ми їх нанізували на крючок. Ну, папа копав черв'яків, так я їх боюсь. Ну, насправді, так, да, дійсно, це чоловіча робота, як на мене, червів доставати з землі для того, щоб потім йти рибалити. Насправді, у 2005 році норвезькими вченими було доведено, що черв'яки, насаджені на гачок, абсолютно не відчувають ні болю, ні дискомфорту. Не можу уявити. От і я не можу уявити, але норвезькі вчені в 2005 році цю теорію, в принципі, сказали, що дійсно вона існує, черв'яки нічого не відчувають і йому абсолютно байдуже, де він знаходиться. У якомусь повітрі, там, я не знаю, цільний, не цільний, частина черв'яка на гачку чи не на гачку. Ну, от насправді якось так вважають чомусь науковці. Ну, дивина і годі, як на мене. І більше того, будемо вас продовжувати дивувати, тому що сьогодні будемо говорити не лише про черв'яків, а й дивитися досліди. А в досліди ми не даремо почали розповідати про цих моторошних для багатьох створінь, тому що в дослідах будемо намагатися робити самостійно наукових черв'ячків. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і дивіться. Привіт, маленькі науковці! Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій асистент Дмитро Андрійович. Дмитро Андрійовичу, скажіть, можемо починати? Так. Да. Ви не боїтеся черв'ячків? Ні. Ні? Тому що зараз ми з вами будемо готувати не звичайних черв'ячків, а черв'ячків наукових. І це будуть черв'ячки із такої речовини, яка називається альгінат натрію. Альгінат натрію розчиняється у воді і утворює ось такий от гель. Зараз я вам його покажу. Ось така от крапелька. Але це ще не черв'як, як ви бачите, так? Для того, щоб у нас вийшов черв'ячок, нам потрібна... Що це? Вода. Вода, правильно. Тепер додаємо туди трошки активатору. Він виглядає як цукор, але насправді це хлорид натрію. Беріть три мірні ложечки. Туди кидайте добре, набирайте, так. Один і ще. Два і три. Ну і я ще трошки від себе додам. Тепер розмішуємо добре. І альгінат натрію, і хлорид натрію
використовується у харчовій промисловості. Альгінат натрію – це такий загущувач, а хлорид натрію – він навпаки. Для випічки хліба, а також для того, щоб зверталося молоко. Зараз, власне, звертання оцього гелю і утворить для нас черв'ячків. Беремо пляшечку. Ну і давайте перший я покажу, як це робиться. Перевертаємо її, натискаємо і оп! Дуже добре, а тепер ви. Можна навіть кілька разів. Давайте разом. І раз. І ще один. Звичайна рідина або гель, вони б розплилися по цій скляності, але ви бачите, ось тут у нас на дні справжні такі утворилися черв'яки, хіба що не живі, можна прямо йти на рибалку. Їм потрібно кілька хвилин для того, щоб вони застигли. Зараз вони ще поки що не дуже тверді, їх не можна діставати, але я так думаю, що пройде хвилин 10 і їх можна буде дістати і робити з ними все, що завгодно. Отже, пройшло кілька хвилин, ми зробили монтаж і тепер спробуємо дістати черв'ячків, альгінатні черв'ячки. Давай! Пінцетом, хапай його, він не вкусить, давай, так, і дістаємо, і ще раз, тримай його, дуже так, і можна рукою його просто дістати, ось такий черв'як у нас вийшов, класний? Так. Да. Ну, мені здається, дуже класний, ось такі от черв'ячки, зараз ми покладемо їх до спеціального пакетика, щоб вони від нас не втекли, тримай. Вони тепер твої. Ну, а нам залишається тільки попрощатися. До побачення. До побачення. Ну, от виявляється, без зайвих зусиль можна навіть створити такого черв'ячка. Як на мене, все дуже і дуже просто. Да, відбувалося на відео, начебто скляночка з водою, просто якийсь там спеціальний засіб номер один, який потрібно напізно знати, насипати у вигляді порошку, потім потрібно перемішати це все дуже добре, потім якийсь спеціальний, я не знаю, спеціальний елемент номер два, який потрібно вичавити, да, у цю воду, і отримати такого черв'ячка, який буде, ну, я думаю, що набагато приємнішим виглядати, аніж той, який можна знайти на землі та з тим, яким можна йти на рибалку. Насправді, єдиний мінус таких черв'ячків заключається в тому, що дійсно ви не можете його насадити на гачок і піти з ним рибалити, тому що, я думаю, риба 100% щось зрозуміє, що щось там не так відбувається. Все ж таки, то не той черв'ячок. Ну, будемо переходити від цих дослідів, тому що я думаю, що тобі не дуже ця тематика подобається. Так? Да. Може, мені щось розповісти про йод? Знаєш, що таке йод? Да, знаю, это такая желтая жидкость, ей обрабатывают раны. И я еще знаю, ее делают из зеленой шкарлупы, орехов грецких. Медичне застосування повністю, да? Тобто, знаєш, що зустрічається, якщо там травма, то, ну, ранка якась, то да. Можна, в принципі, яке враження від того, коли в тебе якась ранка, і тобі починають мазати йодом? Які відчуття? Ну, я, як правило, завжди плачу. Правильно, тому що, насправді, дуже неприємне відчуття, і не лише у вас воно відбувається, воно у всіх таке, тому що, дивлячись, яка там, ну, що, коли навіть невеличка така, знаєте, подряпинка, починаєте мазати, і потім розумієш, боже, як боляче, як воно пече, да, там, все таке да. Подібне відбувається. Ну, насправді, якщо я тобі скажу, що я пам'ятаю за йод, що він може зустрічатися у аптеці, його можна купити, потім у хімічній таблиці, це в школі в хімії вивчаю таке. І десь я ще йод пам'ятаю, я колись зустрічав, але не буду там згадувати, тому що це буде дуже довго. Ну і більше того, якщо казати, це в принципі вважається хімічним елементом з атомним номером 53. Тобі щось це скаже? Совершенно нічого. Ну, поки що, тому що ти ще не вивчаєш хімію, коли будеш вивчати хімію, ти зрозумієш, що краще б ти цього навіть і не знала. Тому що доведеться тобі це знати і 100% пам'ятати, як кажу тобі, класу десь до 10-11. Більше того, йод зустрічається в супутніх розсолах нафтових та газових родовищ у концентраціях, що економічно виправдовують видобування йоду. Тобто, насправді, можна знайти ще його і бачиш, коли дуже таке складне виробництво йде, тобто намагаються там знаходити паливо, да, там ми бачимо, що нафта є, газові родовища.
І виявляється, так само йод можна знайти і там. Правда, я думаю, що його не можна використовувати на ранку, тому що він буде якимось трохи неправильним йодом. Якось так мені здається. Ну, в принципі, я пропоную от просто зараз переглянути наш наступний сюжет та дізнатися цікаві факти про йод. Через необережність у нас трапляються невеличкі поранення. І в першу чергу рану ми оброблюємо спеціальними розчинами. Одним з них є йод. Давайте довідаємось про такий корисний елемент. Першовідкривачем йоду вважається французький хімік Бернар Куртуа. Йод є рідкісним елементом, але, незважаючи на це, він поширений практично скрізь. У людському організмі міститься близько 15 міліграмів цього елементу. Найбагатшими на йод рослинами є морські водорості. Розчин використовують для дезінфекції при пораненні шкіри. Відсутність цього мікроелемента в організмі людини призводить до певних захворювань. При його нестачі слабшає пам'ять і інтелект, з'являється втома, головний біль, пригнічений настрій, природна лінь, нервозність і дратівливість. Смертельною дозою цієї речовини для людини є 3 грами. Для порівняння, у одній тоні водоростей міститься близько 2,5 грамів йоду. Джерелами йоду також є морепродукти, молочні вироби, яйця та йодована сіль, якою варто заправляти страви. Да, морська капуста, то була, я згадав, що в морі ще можна побачити, здається, да, оцей елемент, як йод називається, у такому вигляді. То будемо переходити трохи далі і говорити з вами про котиків. Насправді, сьогодні нас будуть цікавити британські короткошорсті коти, які... Я не знаю навіть, як вони виглядають. І більше того, ну, з котами я насправді не дуже дружу. І думаю, що, може, Поліна мені щось підкаже і скаже, хоча б, може, як вона уявляє собі, як повинен виглядати цей британський короткошорстний котик. На самом деле, я теж не представляю, як він виглядить. Ну, давай уявимо, як він може виглядати. Я думаю, що це звичайний кіт, звичайних габаритів. Ну, да, это обычный котик, но думаю, у него, вот как у британского кота, насколько я знаю, у него шерсть какая-то такая очень густая, ну, мягкая очень. Ну, здесь, если он короткошорткий, то, наверное, у него короткая шерсть и не такая густая. Ну, в принципі, логічно. Тобто, що ми маємо? Це невеликий котик, да, таких звичайних габаритів, який має недовгу шерсть. Як ти думаєш, який в нього характер буде? Спокійний чи неспокійний? Думаю, що спокійний. Я у подружки бачила британського кота, і він був доволі таки спокійним. Як ти думаєш, полюбляє гратися чи ні? Любить. Ну, значить, будемо сподіватися, що і наша порода буде полюбляти гратися. Ну, і ти знаєш, насправді, що я тобі можу сказати, оце все я поки що не знаю, це нам потім будуть розповідати у сюжеті, які насправді ті котики. А я хочу тобі розповісти про те, що дійсно це, в принципі, така от порода, яка, ну, приблизно вже 100 років точно існує. Уяви собі, майже 100 років, тобто вона була відома і так називалась. Офіційно визнана більшістю, знаєш, організацій у 1984 році, насправді, отак от відбулось у... Ну, начебто є порода, а потім кажуть, що ні, то не та порода, та ні, то та порода, та не та, та не та. І так тривало, я ж кажу, приблизно от майже 30 років лише тому це все сказали. Зараз вона, до речі, дуже поширена у всьому світі і користується великою популярністю. Тому, я думаю, дійсно, якщо ми казали про те, що це невеличкий котик, він дуже красивий і він дуже такий, знаєш, ну, грайливий і може адаптуватися до умов життя з людиною, тому що він поширений по всьому світові. Якби, я думаю, він був дуже злим, то ніхто б його у світі не поширював. Ну, да. І скажи одразу, ти полюбляєш котиків взагалі? Котиків люблю. А в тебе є котик? Ні. А чому? Поки ще не завела домашнього животного. Ну, ти ж розумієш, що це дуже відповідальна справа, насправді, тому що котик, це потрібно спочатку з ним просто гуляти, бавитися, гратися, потім, коли він почне зростати, потрібно бігати за ними, дивитися, щоб він там обоє у твоїй кімнаті не де шпавери не з'їв, нічого тому подібного насправді не відбулося, щоб, ну, от уяви собі, шпавери, тільки там висять якісь шпавери, він бачить, о, шпавера, потрібно погратися, я починаю її дряпати, а тобі потрібно в цей час встигнути котика, забрати від шпавери, віднести до цієї якихось точки, чи як вона називається, коли дуже часто приносять, таку, знаєш, скажи, ну, коли він когтики починає дряпати, об якусь там деревину, і насправді якось так от відбувається оце виховання котиків. Ну, не будемо вас отак от, знаєте, історіями більше тягнути, пропонуємо просто зараз переглянути наш сюжет про котиків. В
британський пухнастик – справжній плюшевий ведмедик. М'яка округлість і граціозність просто випромінюють шарм і чарівність. Гарненька мордочка з пухкими щічками, великі круглі оченята з добрим поглядом не залишають байдужим нікого. Дружелюбність цих кішок не має меж. Вони можуть дружити з будь-якою твариною, навіть з собачками. Ці котики настільки грайливі, що використовують будь-який зручний випадок, щоб погратися. Також британці лагідні, полюбляють маленьких діточок. А ще представниця цього виду – короткошерстих, природжена чистюля. Не пройде і хвилини, щоб кішечка не умивалася або не вичищала свої лапки. На власну красу тваринка витрачає майже половину життя. А в другій половині, якщо не грається, то спить в своєму улюбленому затишному куточку. Насправді були ми отак дуже навіть праві, коли казали про те, що да, мали рацію про те, що він буде грайливим і навіть дуже-дуже симпатичним. Ну що, скажемо, що сьогодні ми дізналися дуже багато чого нового. І про черв'яків дізналися, і про йод, і про котика. Да, сьогодні взагалі дуже цікаво було, узнали багато чого нового, і навіть я узнала багато чого нового. Та я дізнався насправді, хоча б з того, як виглядає той кіт, і більше того, що йод – це не лише хімічна речовина, і черв'яки бувають навіть науковими. А найголовніше – це той факт, що у 2005 році норвезькі вчені сказали, що черв'яка можна насадити на гачок, і йому не буде боляче. Тепер я не буду жити, як раніше. Тобто в мене щось перевернулося у світі, тому що я завжди думав, це дуже така, знаєш, операція неприємна для черв'яка, тому що його починають оце якось розділяти, там на гачок насаджувати. А норвезькі вчені сказали, що я даремно хвилювався все своє життя. Даремно мені було шкода у дитинстві, коли я ходив на рибалку тих черв'яків. Бачиш, ну виявляється якось отак. От. Ну дякуємо, що були сьогодні з вами. З нами ми з вами дізнавалися багато цікавої інформації. Тож до нових зустрічей. Кажемо вам, бувайте. Пока-пока.